6 нових тролейбусів планує придбати Чернігівське тролейбусне управління у 2019 році. Тендер на закупівлю з'явився у системі «Прозоро» 11 березня. За умовами редукціону – це обернений аукціон, тобто ціна з кожною заявкою знижується. Очікувана вартість закупівлі становитиме 30 мільйонів гривень. Ці кошти виділені з міського бюджету в рамках програми оновлення електротранспорту.